Привіт, я Софійка. Тато називає мене наше сонечко. Мама каже, я усміхнена дитина, як сонечко. А в мене завжди гарний настрій. Я люблю усьому на світі радіти. Кожного ранку у відчинене віконце зазирає до мене сонячний зайчик і запрошує на прогулянку. На подвір'ї мене чекає курчатко маленьке, як сонечко жовтеньке. В траві серед ромашек ловить воно дрібних комашок. Доброго ранку! Вітає мене величавий соняшник. За будь-якої погоди його квітка завжди звернена до сонця. В зеленій травиці зручно мостився жук сонечку. Стародавні слов'яни бажали його посланцем сонця, символом успіху. Там, далеко в горах Карпатах, заховався сонячний камінь – бурштин. Він має колір сонця і такий же теплий, лагідний, як сонячні промінчики. На зеленій леваді ціла купа кольбаб, ніби малі сонечка посідали на землі. Кольбаба – квітка-барометр. Вона розкриває свої пелюстки тільки тоді, коли з'являється сонце. По хмуру, дощову погоду або вночі кольбаб ти не побачиш. З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі. А сонце промінці гарячі сіє, і стало весело і радісно землі.